Найдокладніше про очікування від саміту Великої Сімки та про те, що означає активний нейтралітет дипломатичною мовою саудитів. Будемо говорити просто зараз з Ігорем Семіволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Він долучається до ефіру єдиного марафону на каналі Інтер. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю, вітаю, доброго дня. Отже, Володимир Зеленський вже на саміті G7. На які результати участі нашого президента у саміті Великої Сімки ми можемо очікувати, на ваш погляд? Ви знаєте, ну, зрозуміло, що ми хочемо бачити результативні переговори з усіма представниками Великої Сімки. Ми хочемо почути від Джо Байдена інформацію про літаки і більше деталей. Очевидно, я не знаю, чи буде Муді, чи не буде прем'єр-міністр Індії в цей час, тому що, ну, як мінімум, вчора він зустрічався з представниками Великої Сімки. Було б непогана ця зустріч з нашим президентом, тому що українсько-індійські відносини потребують, як мінімум, перезавантаження. Ну, і я, власне, хотів би бачити цей саміт як початок розмови про поствоєнний. Не архітектуру безпеки, тому що вже станом на зараз очевидним є, якщо не перелам, то ми доходимо до цієї точки, коли вже варто говорити про те, як обустраювати, в тому числі Росію, тобто що робити далі після завершення війни. Ну, пане Ігорю, стосовно зустрічі з Муді, якщо спиратися на дані від нашого кореспондента там в Хіросімі, то така ймовірність дуже висока. Ну, а скажіть, будь ласка, яким може бути потенційний вплив нового засудження Росії та додаткових санкцій, оголошених на саміті? Я думаю, це частина обговорень. Вже навіть під час пленарних засідань Сімки вже прозвучала інформація про те, що Сімка готує нові санкції, і очевидно, ці санкції будуть узгоджуватися з українською стороною, будуть обговорюватися шляхи, як не допустити використання сірого експорту, який здійснює Росія за допомогою деяких країн. Ну і як обмежити максимально обмежити можливості для Росії в отриманні сучасних технологій, да, і комплектуючих. Тобто всі ці теми, без сумніву, будуть на порядку денному. І напередодні Володимир Зеленський відвідав Джиду, і після цього Саудівська Аравія визначала свою позицію щодо війни в Україні як активний нейтралітет. Чи можна вважати це, ну, скажімо так, досягненням участі у саміті Ліги Арабських Держав? Оці інфемізми, звісно, це дуже, дуже складні такі, ну, речі. Так, ви фахівець, тому що, по тому. Ну, тлумачення арабських термінів. Ну, насправді, без сумніву, це позитивний результат, тому що активний нейтралітет в цьому сенсі означає, що Саудівська Аравія, інші країни Перської затоки, і деякі інші арабські країни, не всі, тепер будуть більш уважно ставитися до ситуації, і це означає, що відбувається злам. Злам уявлень про те, що Росія не переможна, і відповідно треба вже працювати на оце, власне, на нову архітектуру безпеки, враховуючи ці нові обставини. І тут я думаю, що в Саудівська Аравія, яка і Об'єднані Арабські Емірати, і Катар, які мають бізнес-інтереси і великі бізнес-інтереси в Україні, вони якраз відчули, що настає час для максимальної активізації своїх зусиль. Це пов'язане із фінансовою допомогою України, це пов'язане із реанімацією бізнес-контактів, бізнес-пропозицій, серйозного підходу до майбутньої відбудови України. Ну і, власне, місія арабського світу в цій новій архітектурі безпеки, я думаю, що це якраз хороший сигнал, який свідчить про те, що час для такої розмови настав. Угу.
Ви згадали про бізнес-контакти і інтереси саудитів в Україні. А які вони, в яких сферах, якщо можна? Перш за все, сільське господарство. Так? Тобто, да, там доволі високі ресурси вкладалися в сільське господарство і Саудівська Аравія, ну і інфраструктура. Да? Тобто, причому інфраструктуру вкладалися і Об'єднані Арабські Емірати, і Катар. Так що там всі країни, от ключові країни для нас Перської затоки, вони є якраз такими активними бенефіціарами, і вони зацікавлені в закінченні війни і закінченні війни на українських умовах. Отже, це в принципі ситуація для нас абсолютно позитивна. І сам факт виступу Зеленського на цьому саміті, це також явище непересічне. Тобто не так багато міжсвітових лідерів, які мають можливість от так от безпосередньо звернутися до лідерів арабських країн. Взагалі в арабському світі теж відбувається перезавантаження певне, переосмислення останнього десятиліття. Так що там теж чекають на багато змін, ми чекаємо на багато змін. Ну, а фігура Мухаммада бін Салмана, вона сама по собі якби викликає цікавість і встановлення прямих особистих відносин між Зеленським і Мухаммадом бін Салманом, я вважаю, це дуже позитивним кроком. Ні, от, власне, президент представив свій мирний план на саміті Ліги Арабських Держав. А якою була реакція на нього? І ми знаємо, що наслідний принц, якраз Мухаммед бен Салман, заявив про бажання його країни стати посередником між Україною та Росією в питанні політичного врегулювання. Наскільки це ймовірно? Ну, ви знаєте, що станом на зараз це майже неймовірно, ми чудово це розуміємо, але кожна війна закінчується миром. І відповідно в якийсь момент настає час, коли зусилля дружніх до нас країн стають запитаними. Тобто, в тому числі, я думаю, що якраз зусилля Саудівської Аравії можуть бути в майбутньому використані для досягнення миру. Ну, врешті-решт, давайте згадаємо історію. Якщо, звісно, війна не закінчується повною капітуляцією однієї сторони, то виникають посередники, які домовляються вже безпосередньо про результати завершення війни. І Саудівська Аравія в цьому сенсі не самий гірший посередник, порівнюючи з всіма іншими, які пропонують такі послуги. Ну, згадавши про посередницьку роль, не можу не запитати. От спікер українського президента вже говорив, що, в принципі, офіційний Київ хоче, щоб Ер-Ріяд залишався посередником, зокрема, допомагав у питанні звільнення полонених. Чи готові там до такого партнерства зараз? Я думаю, так. Ну, у них є позитивний досвід, і я думаю, що у них немає ніяких заперечень, щоб його продовжувати. Тобто, в даному випадку тут якраз цей успішний кейс треба розвивати і поширювати. Тому якраз на цьому напрямку у нас є абсолютно зелене світло, і ми про це говоримо, ми якраз закликаємо саудівську сторону бути більш активними в цьому процесі. Багато було сказано, звісно, і про утиски українських мусульман на окупованих територіях. Ці слова були теж сказані. Це очевидно, вони мають викликати співчуття і солідарність з кримськими татарами. І тут, я теж думаю, важливим зазначити, що ширяться там серед частини країн, та ж сама Бразилія, або Південна Африка, або Китай, розмови про те, що от можна якимось чином владнати цей конфлікт, землю в обмін на мир. І промова Зеленського якраз дає сигнал чіткий арабським країнам, що це неможливо саме через те, що саме мусульмани, а тут в даному випадку ми можемо говорити і про релігійну солідарність, а вони потерпають від російської окупації і, відповідно, не може залишитися ситуація статус-кво. Хоча, звісно, цей заклик і цей вимір, він такий доволі контроверсійний, оскільки, як ви знаєте, на цьому саміті був присутній Башар Асад, людина, яка вбила мільйони мусульман в своїй країні, ну, і от якби
йому подають руку. Ну, тобто, як ви бачите, це така дуже складна історія арабського світу. Але, тим не менш, в ці двері треба стукатися і наголошувати на цьому. Пане Ігорі, я вам дуже дякую за ваш час і за цю дуже цікаву і пізнавальну розмову. Це Ігор Симоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Я вам зичу за можливістю спокійного, мирного і вдалого дня. Дякую вам. Навзаєм. На все добре.